Понад 2000 великодніх пасок, печива, ковбас та інших святкових наїдків для бійців на передовій зібрали жителі Меджибіської громади, розповідає меджибіський священик-волонтер Петро Леськів. Цілої громади. В нас меджибіська громада 12 сіл, всі долучилися до збору. Речниця Нацгвардії у Хмельницькому Марина Березюк каже, до свята мають встигнути завести паски на фронт. Ми дуже вдячні за цю допомогу, ми передамо усі ці пасочки нашим побратимам на позиції. Звичайно, встигнемо, щоб також вони відчули радість Великодня. Великодні паски сьогодні освятили священники Православної Церкви України перед Хмельницьким Свято-Покровським кафедральним собором. Єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Павло благословив прикордонників, нацгвардійців, поліцейських на подальшу службу, після чого бійці почали вантажити великодні продукти в автівки. Дивлячись на ту допомогу, яка передається від хмельничан на передову, або тим жителям, які постраждали безпосередньо від бойових дій, то я схиляю голови перед любов'ю, перед повагою, перед жертовністю жителям цього нашого краю. Петро Леськів каже, за роки російсько-української війни не раз возив продуктові вантажі на фронт та розповідає, як зустрічають волонтерів бійці на нулі. Звичайно, радіють. Ну, тобто вони відчувають, що є ті, хто за них переживає, хто за них молиться, хто підтримує їх. Це дуже важливо для них. Капелан Православної Церкви України Даниїл Тарнавський каже, бійцям важливо пам'ятати, що на них чекають вдома. І такі смаколики до свята дозволяють їм це відчути. Вони не потребують, можливо, в тій повній мірі харчування, так як це прийнято привозити нашим хлопцям якісь певні смаколики. Але наші військовослужбовці, вони потребують уваги. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.